У вашій родині усі шанси, що яблука переплюнуть яблуню. Діти вже активно озвучують мультфільми, зокрема у цій стрічці. Можна вже батьку скоро йти на пенсію, а діти будуть заробляти. Мечта. Мечта. Ну, правда, у мене була мечта озвучувати мультики. А я ще не озвучив ні одного мультфільма. А от получилось так, що от діти вже озвучують мультики. На що витратили гонорар за дубляж? На новий дім. Ми зараз збираємо на новий дім, щоб він, ми хочемо, щоб він скоріше достроївся. На новий будинок, який будують батьки. Да, я даю нам гроші всі. Це не батьки вас вмовили, ви самі? Папа це предложив мамі, і потім ми це дізналися ще коли, ну, я не пам'ятаю коли. Була це татова ідея, м'яко кажучи. Ну, вони її підтримали. Наприклад, Льошка снялся у нас сейчас в сериале. Он играл моего сына там. И у него было 30 смен. Довольно приличная сумма. Себе с одного гонорара купил Sony PlayStation, эту приставку. Играет все. А потом я говорю, смотри, Лешенька, я хотел в дом купить телевизор, который 50 дюймов. Но есть телевизоры 65 дюймов. И показал ему, что это за телевизор. Говорит, давай мы с тобой скинемся, и у нас уже будет 65. Он посмотрел и сказал, да, папа, мы так сделаем.